Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про важливу тему, а саме житло у Чехії. Ситуація з житлом у Чехії дуже складна і незалежно від того, чи ви шукаєте житло у оренду або бажаєте придбати житло, вам буде нелегко. Тому буде корисно розібратися у різноманітних видах нерухомості у Чехії, щоб не стати жертвою шахраїв та захистити себе від неприємних несподіванок. Але перш ніж продовжити, нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також запрошую вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. В першу чергу розглянемо види власності нерухомості у Чехії, бо існує ряд відмінностей від того, до чого ви звикли в Україні. Та дуже важливо знати, чи насправді ви підписуєте договір з власником житла. Базові види власності – це приватна власність, спільна власність, житлове кооперативне володіння, державна та муніципальна власність і комерційна власність. А тепер пройдемося по кожному виду окремо. Почнемо з найпоширенішого типу власності – приватного. Це означає, що власник володіє нерухомістю повністю і вона записана на його ім'я у земельному реєстрі – катастр немовітості. Приватна власність дає власнику майже повний контроль над майном, він може його продати, здавати в оренду або використовувати для власного проживання. У цьому випадку слід також розрізняти два випадки, а саме власність на будинок, власництві дому та власність на квартиру, власництві биту. Коли йдеться про власність на будинок, це зазвичай означає, що ви володієте не тільки будівлею, але й землею, на якій вона стоїть. У Чехії власник будинку має повний контроль над об'єктом і прилеглою територією. Це включає право на зміну, ремонт або навіть знесення будівлі. Однак необхідно враховувати місцеві регуляції та правила забудови. Володіння квартирою в Чехії має свої особливості. Коли ви купуєте квартиру, ви не лише стаєте власником внутрішнього простору, але й маєте частку у спільному майні будинку, що включає загальні приміщення, такі як сходові клітки, ліфти та технічні приміщення. Також це зазвичай частка у володінні землею, на якій стоїть будівля та її прилегла територія. Це означає, що ви відповідаєте за утримання спільних зон разом з іншими власниками квартир у будинку. Кожен власник квартири також пов'язаний з асоціацією власників СВЄ, яка управляє будинком і приймає рішення щодо його утримання та ремонту. Ця асоціація займається питаннями, пов'язаними з адміністрацією будинку, а також збирає внески від усіх власників на управління будинком, ремонт та реконструкцію спільних частин будинку, а також збирає завдатки за послуги, пов'язані з користуванням квартирою. Ремонт окремих квартир оплачують самі власники квартир. Після покупки квартири новий власник автоматично стає членом асоціації власників і таким чином приймає права та обов'язки з нею пов'язаних. Для здачі квартири в оренду іншій особі не потрібна згода асоціації власників. Також можливий варіант спільної власності, коли кілька осіб спільно володіють нерухомістю. Звичайно, і в цьому випадку можлива як власність на квартиру, так і власність на будинок. Рішення щодо продажу та здачі у оренду мають прийматися власниками спільно. У Чехії існує два види спільної власності – спільне майно подружжя, сполечне імєнні манжелу та паєва власність – поділове сполувласництві. Спільне майно подружжя означає, що нерухомість автоматично належить обом партнерам, якщо вона була придбана під час шлюбу. Паєва власність передбачає, що кілька осіб володіють частками одного об'єкта нерухомості. Кожен співвласник має право на частину прибутку або доходу від використання майна, але і зобов'язаний брати участь у витратах на його утримання. У випадку спільної власності для продажу та здачі квартири у оренду іншій особі потрібна згода кожного з власників. Що стосується асоціації власників будинку, у випадку голосування співвласники разом мають право лише одного голосу.
Кооперативне володіння передбачає, що ви стаєте членом житлового кооперативу, який володіє будівлею. Тобто ви не володієте квартирою безпосередньо, а маєте лише право на користування. Такий житлово-будівельний кооператив – це юридична особа, яка має свій статут та органи управління та здає квартири членам кооперативу. Оренда квартир регулюється статутом кооперативу та цивільним кодексом. Користувачі окремих квартир, тобто члени кооперативу, сплачують орендну плату за житло, яка в основному складається з витрат на адміністрування, утримання та ремонт, а також включає погашення позики на будівництво будинку, якщо вона ще не була погашена. Членом такого кооперативу може бути лише один наймач кооперативу або подружжя. Зазвичай такий будинок реєструється у земельному кадастрі як окремий об'єкт, що належить кооперативу, який здає в оренду окремі квартири своїм членам. Окрема квартира у земельному кадастрі не реєструється. Часто вживається термін «продай дружественного биту», тобто продаж кооперативної квартири. Але фактично йдеться про передачу членства у житлово-будівельному кооперативі, а не продаж квартири у власність. Це може мати вплив на процес купівлі-продажу, а також на отримання іпотеки, адже банки менш охоче фінансують такі угоди. Зазвичай необхідно мати іншу нерухомість, яку можна передати у заставу. Такий договір про передачу членських прав та обов'язків не потребує згоди кооперативу, але повинен відповідати статуту кооперативу. Оскільки кооперативи можуть мати різні статути, немає єдиних правил щодо того, чи може іноземець стати членом кооперативу чи ні. На практиці також зустрічаються такі пропозиції, як пронайм дружественного биту, тобто оренда кооперативної квартири. Як правило, такі пропозиції надходять від членів кооперативу, які насправді не можуть здавати квартиру в оренду іншій особі, але можуть її надавати у суборенду. Членом кооперативу суборендар, звичайно, не стане. На відміну від продажу, оренда кооперативної квартири зазвичай підлягає погодженню кооперативу. Однак іноді у статуті члени можуть дозволяти здачу квартири у суборенду. Також заборонено давати кооперативну квартиру у заставу. Кооперативне житло в цілому безпечне, проте найбільшим ризиком може бути погане управління кооперативом, членом якого ви є. Це також може призвести до визнання кооперативу банкрутом, у результаті чого ви можете втратити таку кооперативну квартиру. На сьогоднішній день у такому поганому становищі опинилися лише 4 житлово-будівельні кооперативи, що, однак, дуже мало, враховуючи, що в Чехії є близько 10 тисяч кооперативів. Перевід кооперативної квартири у особисту власність досить складний, а іноді навіть неможливий у старих житлових кооперативах. Це залежить від статуту. Якщо це можливо, цей перехід має бути схвалений зборами членів. У випадку нових кооперативів перевід є набагато простішим, якщо він включений інвестором у статут кооперативу. Державна та муніципальна власність відноситься до об'єктів, що належать державі або місцевим органам влади. Ці об'єкти можуть бути надані в оренду або продані через аукціон, але процес купівлі такої нерухомості може бути складнішим та довшим. Муніципальні квартири або чеською «міський бит» для багатьох є останнім шансом на доступну оренду, а оренда таких квартир пропонується за нижчими цінами, ніж на ринку нерухомості. Але великою проблемою є їх постійна недоступність і відсутність будівництва нових міських квартир. Про можливість оренди муніципальної квартири та умови оренди слід уточнювати у вибраному муніципалітеті чи районі. Є також спеціальні типи муніципальних квартир, які пропонуються певним групам мешканців, наприклад, квартири для початківців. Цей тип квартир призначений для молодих громадян, зазвичай віком до 30 років, з обмеженим терміном оренди – порядку кількох років, тому вони частіше бувають вільними. Квартири для людей похилого віку призначені для людей похилого віку, які часто страждають від низьких доходів та обмежень у здоров'ї. Службові квартири, деякі муніципалітети пропонують квартири для своїх працівників. Квартири для людей з обмеженими можливостями. Багато муніципалітетів пропонують спеціально пристосовані безбар'єрні квартири.
Муніципальну квартиру можуть отримати як громадяни Чехії, що не є власниками нерухомості з постійним проживанням у даному місці, так і біженці з України, які мають тимчасовий захист у Чехії. Заява про виділення міської квартири надається у соціальному відділі або у житловому фонді відповідного міського управління чи недокомерційної організації, яка надає допомогу людям у разі потреби у житлі. І, звичайно, якщо вам хтось пропонує суборенду такої квартири, майте на увазі, що ви не зможете офіційно зареєструвати своє проживання на цій адресі. Офіційно така суборенда не дозволяється. До цього переліку слід також додати так зване захищене житло, чеською «хранене бідленії». Це послуга з проживання, яка надається особам із обмеженими можливостями самозабезпечення унаслідок інвалідності або хронічних захворювань. Захищене житло може мати форму групового або індивідуального житла, де соціальні працівники або помічники постійно контактують з клієнтами. Захищене житло також призначене для людей, які залишають заклади опіки, бездомних та людей похилого віку. Комерційна власність стосується об'єктів, які використовуються для бізнесу, таких як офіси, торгові приміщення, склади тощо. Комерційна нерухомість може бути як у приватній власності, так і у власності компанії, що дозволяє використовувати її для отримання прибутку. В цьому плані варто окремо розглянути гуртожитки, чеською «убитовни». У Чеській Республіці є два типи гуртожитків, які регулюються різними положеннями Цивільного кодексу. Тобто це гуртожитки, призначені для постійного проживання, тривале бідленні. У цих гуртожитках оренда робиться шляхом підписання договору оренди. Тут ви можете зареєструвати адресу свого місця проживання, а також гуртожитки, що використовуються для тимчасового проживання, приходне убитування. Тут ви укладаєте договір проживання з представником хостелу. У кожному хостелі також є правила проживання, яких необхідно дотримуватися. У разі грубого порушення правил проживання або несвоєчасної оплати розміщення може бути негайно припинено. Проживання у гуртожитках має дуже різноманітний рівень. У деяких місцях ви можете орендувати цілу кімнату, у інших – лише ліжко у кімнаті, яку ви ділите з іншими людьми. Кімнати укомплектовані меблями та постільною білизною, є можливість готувати їжу на загальній кухні. Інформація про наявні гуртожитки офіційно ніде не збирається. Додатково варто розглянути випадок проживання у місцях, не призначених для проживання. Під час пошуку квартир для оренди вам можуть запропонувати приміщення фізично придатне для проживання, але офіційно не призначене для проживання. Це може бути як нежитлове приміщення, офіси, магазини, майстерні, так і рекреаційні приміщення, котеджі. Якщо ви хочете жити у такому місці, ви повинні укласти письмовий договір з власником будівлі, але це буде не договір оренди квартири, а договір оренди нежитлових приміщень, смлова о найму небитового простору або оренда дачі, найму хати. Правовий захист цього договору менше, ніж у договору оренди квартири, та набагато простіше розірвати договір. Іншим недоліком цього житла є те, що органи влади не визнають ваш договір як доказ наявності житла. Також може статися так, що власник укладає з вами договір оренди квартири, хоча це місце офіційно не є квартирою. У цьому випадку договір оренди не дійсний. Якщо ви сумніваєтесь, чи дійсно запропоноване приміщення призначене для проживання, попросіть власника показати вам колоудачні розгорнуті. Це були основні види власності нерухомості у Чехії. Кожен із них має свої особливості, плюси та мінуси, тому важливо розуміти їх, щоб зробити правильний вибір при купівлі житла або інвестуванні. А в наступних відео ми розглянемо так звані юридичні недоліки нерухомості та можливості перевірки нерухомості у земельному реєстрі, про який ми вже розповідали раніше у одному з наших відео. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, я з задоволенням на них дам відповідь. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити нові корисні відео. Як завжди, усі посилання ви знайдете у описі під відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ» та зазирніть на нашу веб-сторінку «всепроцз.eu». Дякуємо за перегляд.
перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!